Друзі, всім привіт! Спеціально попросив хлопців, щоб включили контент. Ще ніхто не розуміє, що відбувається, а я вже розумію, що завтра у нас буде або шляпа, або жемчужина. Я зараз поясню, що відбувається. Звернувся до нас хлопець, начебто на перший погляд все рівнесенько, але у нас же ж досвіду вже піпець. Я вже бачу невідповідності в цьому замовленні. Що привернуло мою увагу? Це перше, автомобіль офіційний, він обслуговувався на сервісі, принаймні доки була гарантія, і хлопці кажуть, що у них про це є документи. Але ми зробили запит, і ніякої історії, принаймні по цьому ВІН-коду, у автомобіля немає. Другий момент. Автомобіль треба оглянути в Києві, а машина зараз знаходиться у Львові. Але по спецзамовленню хлопці, що продають цей автомобіль, вони спеціально приїдуть завтра в Київ для того, щоб цей автомобіль показати. Тоже дисонанс. Ну окей, таке іноді буває. Приїжджають показати, тому що зараз не у всіх продаються машини і дуже хочеться продати машину. Але вішенка на торті – це те, що машина тупо по низу ринка. Машина коштує 25 тисяч доларів. Це оця хуйня куди? Може її вимкнуть? Чи не буде чутно? Не буде чутно. Зараз вкину ще більш розгорнутої інформації. Треба зауважити, що попередньо автомобіль оглядали. Не ми оглядали, а друг власника. Він попередньо оглядав автомобіль. Ми розуміємо, що машина обслуговувалася лише на одному сервісі. Після гарантійного сервісу вона обслуговувалась на львівському СТО, де займається лише японцями. Там замінено все, зроблено все. Мастило в моторі поміняли, в коробці поміняли, ГРМ поміняли, тільки чорта лисого там не робили. Він з толщиноміром пройшов по всьому автомобілю і розуміємо, що там фарбовано лише одне крило і лише капот, і то без шпакльовки. Тобто машина по ісходним даним, вона не викликає ніяких підозрів, все просто чин-чинарем. Але у нас, ну, є досвід, і я відчуваю, де воно не ліпиться. Отже, ранок наступного дня, приїхали хлопці зі Львова до Києва, як і обіцяли. Але до всіх моїх сумнівів додалася ще одна монетка в копілочку. Це те, що чесний, класний, от такий автомобіль, ну, чесний з усіх боків, він нормальний, порядний. Так, має бути, але його заборонили знімати. Тому на великі камери ми знімати його не можемо, але можемо показати те, що зазняв Руслан для замовника. Так, по кузову трошки бамперок притертий, не на місці стоїть. Тут по зазорам все нормально, присутні такі подряпини. Гума зима, в принципі, непогана. По бамперу є недоліки, запаска видно на місці. Цікаво зараз глянути. Вихлопні. Де в нас сажа? Тут бампер притертий, бампер не стоїть на місці. Тут по дверкам є ще багато запитань для свіжої машини. Тут бампер теж не стоїть. Решітки в нас по зазору, видно, відрізняються. Тут хром облазить. Тут по зазору теж видно таке, присутні запісочення по хрому. По капоту, капот видно очами, що фарбований. Парктроніки на місці, камер 360 нема, бампер видно такий вже запісочений. Ну, почнемо давайте з даху, як приклад. 74-65, оце його показники, щось біля 70. По зазору трошки грає в нас, тут менший, сюди більше до краю. Ну і капот 257, капот у нас оригінальний, але фарбований. Пофарбований. Так собі по якості. Ну, оця отут от решітка, оце щось непонятне тут наробили. Тут по склу лак у нас вже облазить, видно. Треба полірувати, затягувати в плівку, їх вже хтось полірував. Тут таке п'ятно видно, от прям аріол, взагалі такі ганчірками затерті фари погані, треба їх рятувати. Тут зазор більший, ніж з цієї сторони. Крилишко фарбоване 163-90. Отут у нас шпаклівка 500, 400-500, в цьому місці 1500, 1800, 900, тут прям шпаклі нормально наліпили і видно по зазору взагалі не стоїть у нас адекватно. І на дверці тут є м'ятина, вона грає. Поріг не на місці, тут стирчить 170. Таке, і при цьому це вже крило тут теж притерте, видно. І
таке, що скоріше за всього сполірується. Такий нюанс. От тут от у нас по арці. Шпаклівка 700, 800, 900. Вся повністю в крилишко виліплене. Воно видно все по цій кромці. Це я зразу скажу наперед, це буде ржавіти. Кліпси тут у нас не зібрані, нема, відсутня. Тут одна є. Тут у нас по бризговичку трошки запитання. Тут кліпси теж, які поставили. Поломана, тут ціла, тут інша. Тут поломана, тут інша. У гумі гума стара, вже потріскана, видно такі мікротріщини. Стійка, на стійці тут присутні сколи, тут у нас крило стерчить, його так туди заправити треба. Видно, навіть тут кліпсочка не защелкнута, лобове рідне. Стійка 108, 109, 102,96. У двері оця була деформація, видно, воно нашокручене. Віднімалася від автомобіля. Ну, якби окрасу нема. Тут у нас по пластику теж затерто, запускано. Плівку коли знімали, не дозняли. Поріг тут затертий теж дуже сильно. 48, 60, 50. Ограничитель оцей погано показувати. Але він у нас крутився. Трошки зміщувався щось тут. Нас робили по крилу кріплення загнуте, і видно, ну було загнуте, і корозія з'явилася. Тут є крило вкручене в нас. Теж, до речі, кронштейнік такий підігнутий, видно, як тут крило вдарилось в стійку, вон такий біленький слід у нас залишився. Камера це погано передає, вся затерта, вся зачухана, вся в подряпинах. Стійка стаба тут така трошки піддавлена. Диски ще походять, взагалі це дуже слабка тема для печеріків. Закисають всі направляйки, це все там гріється, закипає і так далі. Бампер ледь зовсім не стоїть на місці, видно, стирчить тут ледь не на сантиметр. Хтось виходив з цього становища саморізами, але щось не дуже допомогло. Тут кліпса в нас, верніше болт, відсутній. Отут у нас притерто, щось пофарбовано, краска порепалась, затерто. Тут партроніку дісталось. По зазорам трошки тут кривенько вже стало, тут він більший, тут менший. Крило теж видно по кромці. Підкрасили олівцем, на цьому, в принципі, все закінчилось. Ще й підполіровували. 60-67 тоньше. Така подряпина вже не пробереться поліровкою. Машина 18-го року. Це ж Pajero, який, вибачайте, ну це не Део Ланос, да, по ціні. Якби він і новий, грошей коштує. Щось там під 50. Ще й комплектація непогана. І реально ж свіжа машина, ну 80 тисяч заявлений пробіг, ну це щось сильно. Сильно їй дісталося. Ліхтарики ці мутні, теж ганчірками затерті. Тут видно, теж все в подряпинах. Тут такі глибокі, не прибереться вже цього. Тільки перекрас або підкрасити якось. І причому навіть, да, вони там не до металу, але до ґрунта, але повірте, вже, грубо кажучи, два слої захисту у нас відсутні, залишився тільки ґрунт. Воно з часом почне тут ржавіти. Далі по сидінням тут ззаду щось возили, перевозили. Все таке брудне, почухане, покрище є тут подряпане у нас. Світло вмикається. Тут все добре, тут гумка якось не на місці у нас стоїть. Оце обов'язково треба заглядувати, бо можливо під час ремонту розбирали, не зібрали. Заслоночки поломані. Трошки така підмучена вона. Підмучена по кузову. Якщо дивитися по бампору по задньому, тут притертість. Ми бачимо це у мене. Тут, да, тут він бампер не стоїть. Тут таке враження, що трошки водичка протікає. Якщо покажу, дивіться це місце. Бачите, по-перше, таке, як повздувалась тканина. Ага. І воно от розводи видно, якось погратись ракурсом, побачите. От ця частина. І нам, що ми знали? Ну, таке, як ніби, знаєте, водичка сюди пробивається. А може ви через ту херню? Можливо, так. Да. Все можливо. Будь через ущільнювач десь щось. От тут трошки менше, але теж видно.
Бампер теж трохи не на місці, видно, знімався. По гумі, в принципі, все у нас аналогічно. Пошкоджень таких ніяких у нас немає. В принципі, сказати щось критичне не було, але замучений і підзачуханий. Після попереднього огляду ми розуміємо, що машина не така кончена, як ми собі її уявили. Да, вона така пошарпана життям, вона уставша, але... Ну, ще треба зазначити, що жодного елемента, як у неї заявляли, ідеального немає. До кожного елементу кузова є запитання. То подряпано, то погнуто, там вже і ржа виступила, то фарбовано со шпакльовкою. До речі, зазначали, що там просто пофарбовано, класно, без шпакльовки, просто притерто і просто пофарбовано. Хоча там шпаклі, будь здоров. І те, що там є подряпини до іржі, це також можна було побачити ще у Львові. Не треба було їхати сюди в Київ і побачити, причому так, очима, без ніякого приладу. Але ми розуміємо також, що це автомобіль понизу ринка. І якщо машина понизу ринка, в неї повинна бути якась цікавість. І цікавість зазвичай яка? Або в неї класний ідеальний кузов не фарбований в бездоганному стані, або в неї класна технічка. Ми розуміємо, що кузов тут очень-не-очень. І потріпала трошки життям цю машину, але, можливо, у неї нормальна технічка. Тому зараз дивимося під капот. По підкапотному простору одразу, що кидається в очі, це отут от хром такий підкрашений, видно, малювали його. І ось воно так, видно, обдирається, тому що на хромі фарба не тримається. Крило тут не крутилось, не видно слідів регулювання. Капот у нас кручений, капот зміщений, видно по петлі, його знімали і регулювання от не прокрас є. По цьому робили охайненько, але в принципі це видно. По панелькам, панельки тут все ціле, все у нас красиво, тут кліпси видно розбиралося, недозакручене, видно, що їх ковиряли, тут неправильно вставлений, тут у нас кліпса відсутня. Ну і решітка, видно, вони тут різні, одна така, друга така і так далі. Фара в нас Стенлі оригінал, слідів тут кручення не видно, але присутня у нас корозія по елементам. Крило кручене, ну і капот так само в нас кручений, видно, фарба трошки підзбита. Фара в нас теж Стенлі оригінал, скло не перепаковувалось, але фара знімалась з автомобіля. По гуру теж все тут добре. Ремінь, видно, що свіженький. Трошки є по турбіні запитання, тут таке невеличке запотювання є, видно. По маслу заливній тут є запотівання. Ну, як мінімум, почати з кришки, якщо що, то клапанку треба міняти. Тут у нас, в принципі, все пристойно. Масло, понятно, чорне. Дизелів воно так і має бути. Ну, тут, в принципі, окрім ржавих болтів, герметик по кришці видно. Стіленький, от по запотюванню, все от воно видно тут в маслі трохи. Ну, так, жгути, роз'єми, все у нас, все в порядку. Так, запустився він у нас м'якенько, все тут добре. Тут по патрубку все сухо, турбіна суха, зайвий якийсь є звук, тут проводку треба на місці зібрати, вставити туди. Таке враження, що як ніби трошки вихлоп підтікає, бо пластик якийсь вібрує. Таке враження, ніби з впускного. Да. Або якось неправильно закріплений, або щось. Ось, є звук, немає. Треба розібрати, щось поправити, може десь під пластик. Так, по обертам, в принципі, нормально працює він у нас. Непогано, дизельочок вібрує, але зайвого тут нічого нема. Картер, непонятно, в них плюється, кришку так добряче підкидує. В принципі, так, у нас тут у капотному, тут трошки поправити треба. От маслозаливна клапанна, можливо, теж дивились, відкривали, накапало. А можливо, якісь запитання, то по-хорошому теж покататись, подивитись, якщо потіє, або замити краще. І вже після цього дивитись, тому що з легкістю, так як я кришку відкрив, могло підкинути.
Попередньо ми розуміємо, що під капотом плюс-мінус все нормально з автомобілем, дійсно доглядали. Там є якісь дрібнички, до котрих треба прикласти 12 пенсів або там 13 копійок, руки і все буде чудово. Поки що машина класна. Їдемо на СТО. Так, Pajero в нас на підйомнику. Оце крило трохи по кольору відрізняється. Те, що фарбу, це більш сині такі якісь іде, а тут більш темні. Ну, більш насичені, так, да. Бачу. Вже погано видно, але оце олівцем підкрашено. Тут захисту дістались, дивіться. Хтось на камінь якийсь або щось пінюк заїхав. Тут же якийсь, на хомутах зроблено, бачите? Це хомут обичний. Це трубка вмивача. Видно, що воно таке ржавіє, треба робитись. Амортизатор заміна. Біжить. Угу. Це вже все. І тут такий же. Тут два амортизатори, сюди закидуємо. Тут, до речі, таке цікаве. Пружина в повітрі висить. Тому що дві однакові пружини, однаковий міст, дві сторони, бачите, в повітрі. Угу. А якщо тут подивитись, ну, вона на цю сторону завернута. Ось, вона в нас лежить. Знизу точно не зломана, зверху теж є. Не бачу, щоб вона зломана була, можливо, просто трошки просіла. Просіла, так, так. Боже, відбійничок тут нормально так. Прошу? Кажу, відбійник нормально доставав, аж натерто таке. Так, нормальні речі. Це поняли, коли ходова до кінця зжимається. Угу. Щоб не било там металобудал, не було такий останній запобіжник, що трошки змягчає удар. Угу. Так, по салону прокурено. Кермо вже таке підтерте, в принципі. Видно, такі різні дірочки тут є. Це все педалька, трошки краєшок там підтерти, якби не сильно, під килимком нормально, тільки що все. Чистити треба. Крючок крутився, знімався. Теж за все краску підбирали. Брут. Цікаво, як він сюди взявся, гумки ущільнюючи на місці, а таке враження, що з-під колеса летить. У нас тест-драйв по салону, в принципі, все освітлення горить. Кермо, в принципі, рівненько стоїть. По ямкам ніяких зайвих шумів. Стуків, звуків немає, камера працює, в коробці теж без зауважень. Коли оглядали автомобіль на СТО, поспілкувалися з хлопцями, і тут треба сказати, що ми зробили такі хибні припущення. Чому так? Тому що у нас вже за плечами досвіду будь здоров, і ми розуміємо, що коли такі нестиковочки, то це просто хочуть тупо впарити машину. Коли люди їдуть зі Львова спеціально в Київ показати машину. Хоча, як з'ясувалося, в Київ вони їхали по справам, а до нас заїхали. Ну так, з оказії, показати машину є покупець, чому би не показати автомобіль. На наше запитання, друзі, а чому ж немає історії у офіціалів про цю машину? Ну, вони чесно сказали, ми не знаємо, чому немає історії у офіціалів. Ну, але і бумаг з офіціалів також немає. Хоча це не виключає того, що машина, вона дійсно кончена. Особисто я не хотів, щоб моя машина виглядала так на 95 тисячах. Задніх амортизаторів немає, пружини можна витягувати руками. Для ходовиків буде зрозуміло, що там вже воно просаджено. Розтріскані сайлентблоки, причому я думаю, що далі розкаже Руслан, щоб я не був таким предвзятим. Коротше, це така машина, знаєте, ото як сідаєте в машину таксі, от тут ззовні вона зачухана, затерта, всередині брудна. От оце таке, це машина така, так? Йому знайомий не казав, що вона така затерта, не казав враження загалом про машину. Ну, там таке написано, він мені коли спілкувалися, написав, що не підготовлена до продажу. По зроку все, там є обслуговування в Львові, вона обслуговувалась до... А які ремонтували, якщо страхування немає з фірмою? А людина взагалі не знає, я не знала, що вона фарбована. Кажуть, таке враження, що якийсь водій трошки десь її шорхнув і сам там заїхав, щось пофарбував. І не сказавши про це. Ну, я в любому случаї, я клієнта відмовляю, кажу, що нічого критичного такого по машині нема, що точно ні. Але якщо в загальному типу, на неї подивитись, ну тут вона втомлена, от замучена. Як я на ній буде стоїти? В таксі, $300 там скидають. Мені що кинулося, знаєте, в очі, що, блін, скакала вона дуже кріпко. На передніх нижніх речах там ще є відбійник оцей. Там таке враження, що той відбійник скоро протре речах. От коли замикається, от, да, там я прям людині сказав, вона, я не знаю, мені ганяло так, не бачу ям, не бачу ніяких преград. Бо це не те, що там пару разів торкнулись, там 5-10, а там аж метал наполірований цією гумкою.
скакали на ній добре. Трошки кривенько стоїть. Пружини ззаду цілі. Але коли підняли, одна пружина нормально прилягає, ну, не розтягується. А інша аж ніби трошки так рукою взяти, можна пружину тут звідти дістати на праву сторону. Доки ми в студії тут спілкувалися з Русланом, з'ясувалось, що хлопець, що замовляв огляд, він знаходиться у нас в офісі і, чесно кажучи, такий трошки розчарований, тому що дуже багато було зроблено подій і нічого, як то кажуть, не передвіщало біди, і попередньо подивилися, і історія по автомобілю є, але все з'ясувалося трошки не так. Саме тому розчарований, тому що він розраховував на цей автомобіль. Звісно, що ми не можемо залишити його без уваги і йдемо з ним спілкуватися. Ну, те, що ви побачили тільки що, це було для вас, ви здивались цьому? Чи... Ну, я не очікував, що там заднім бампером такі проблеми будуть. Я думаю, якщо вона десь буде просто пошкрябана, але, ну, знаєте, по зазорам ціла, то для мене не було таких проблем. А там, коли подивились пороги там затерті, то... Ну, так воно трошки... Олександр, думаю, що... лежить, ну, так, як тримаєте? А ви чекаєте саме початку? Знаєте, як має сенс? Напевно, не виходжу з позиції раціональності, а з позиції свого особистого бзіка. От хочу саме таку машину і отак от. Можливо, там вільний доступ до запчастин? Так, але коли ковід був, коли треба було ремонтувати машини, то коли, знаєте, ці в аеропортах, були проблеми, то тоді запчастини довго чекали. А що ти позавтра планували? В принципі, планували? Зараз теж вони... Ні, я до того, що коли у вас є там певний парк автомобілів, то у вас є натоптана дорожка на нормальні СТОшки, де прийшов, всліпу дав і розумієш, що там не буде якоїсь халепи. Тому я кажу, що... Машини обслуговують систематично, в принципі, навіть от... Pajero Sport для мене було приємне здивування. У нас там колега один пішов в інший підрозділ служити. Ми забрали, ну, машину до порядку, приводити його, ну, бо він мав її здати, як підрозділ покинув. То виявилось, що машина не обслуговувалась 45 тисяч кілометрів, і з ним нічого не сталося. По-багатому. Японці. Да, тому я хочу собі от, ну, підібрати Скільки? Таку машину. Да. Може, воно не сильно раціонально, але хочу саме таку. А є ще один варіант, правильно? Так, да, білий в Києві, але то, що тільки людина... Ну, так розумію, що водій може завтра машину пригнати в першій половині дня, а там кудись там має їхати на машині. Ванні ми можемо пропонувати огляди, чи там щось цікава історія. Ну, є білий, іначе так. Поспілкувавшись з замовником, ми розуміємо, що він свідомо хоче саме Pajero Sport. Чому? Тому що всі найближчі конкуренти, вони як мінімум або старші, ну, я маю на увазі до 30 тисяч доларів. А, ну, хто це може бути? До 30 тисяч доларів це може бути 150-й Prado, котрому вже там, ну, він з 13-го року. І, чесно кажучи, пробіги у нього вже конські. Тобто менше 400, там нема чого шукати взагалі. Ще в 21-му році ми засвоїли дуже такий один класний урок. Для нас прийшло таке озарення, як буде озарення українською мовою? Та похрен, коротше, ситуація, прикиньте. Сидимо, шукаємо історію. Ніде, ні по страховим, ні офіціальних, ніде от нема взагалі на Toyota історії. Один менеджер сидить, а я по приколу заб'ю її в CarVertical. Тоді про CarVertical взагалі хрен, хто що знав, ніхто його не рекламував. Взагалі не було відомо про цей сервіс. Ми забиваємо, фігак, а вся історія є. І пробіги є. Ну, звісно, що пробіг був вкручений, і сервіси там були. Все було зазначено. І ось тоді, саме того моменту, ми почали всі Toyota пробивати саме по CarVertical. Тому що машина, вона дорога. На історії офіціалів чиститься вона за бабло на раз-два. І на момент продажу хрен що де знайдеш. А CarVertical, він бачить ці сліди, і він оце фіксує. Тому ми особисто це перевіряємо. От, наприклад, Toyota Land Cruiser Prado 13-го року, 28700, це вже на 25, але окей, 30, до 30. Розглядаємо, заявлено 170 тисяч кілометрів пробігу. Що у нас тут по автомобілю? Ну, класна, чудова автомобіля. Скільки тут фотографій, де їх тут, блін, 55 штук. Що про неї пишуть? Продам дуже надіжну і комфортну машину, автомобіль довге время в одних руках. Бля, я вже блядську мову починаю забувати. Обслуговування тільки офіційного ділу. Коротше, все працює, все підтверджено сервісом, але давайте подивимося на цю історію дійсно в CarVertical. Внизу під відео я залишу посилання, на котре ви натиснете і отримаєте 20% знижку. Отримаємо звіт і відразу. Є жовтий трикутничок, що каже, що тут біда з пробігом. А наскільки біда? Ну, херня. На показати детальніше, покажи. Було 275 в 2022 році, на момент продажу зараз
169, ну тобто 170 тисяч машина помолоділа. Тобто ми розуміємо, що більше 100 тисяч, ну тобто ні, в 22-му машина ще 2 роки їздила, десь 1150 мінус. І ось маємо, хоча якщо пробити цю історію в у офіціалів, хрен що де знайдеш. Окей, поганий приклад, я зараз знайду інший. Ми маємо Toyota Land Cruiser Prado, вже, правда, 15-го року. Машина 29300 коштує, до 30, все як обіцяли. Що пишуть про цей автомобіль? Офіційний автомобіль з підтвердженою сервісною історією. Друзі, все чудово. Заходимо в Car Vertical і дивимося. Пам'ятаємо, що там було 187 тисяч. Відкриваємо сервісну історію. І в 20-му році у цього автомобіля було 250, майже 4 тисячі кілометрів пробігу. Пройшло 4 роки. І машина стала з пробігом 187 тисяч кілометрів. Успіхів. Ще прикладів наказань накидать? Блін, да ні вопрос, легко. Я вже без об'яви просто от покажу пробіг. Тут взагалі он зігзаг любві. От просто піпець. Показати пробіг, машина продається, блядь. Тобто вона була скручена в 18-му році со 160 тисяч, потім в 21-му в неї зазначено 149, а в 24-му в неї знову 110. Тому, друзі, 110 тисяч кілометрів зараз. І, друзі, ми особисто використовуємо цей сервіс. А особисто на Тойотах, особисто після того, як ми, у нас лампочка включилась в голові після 21-го року, у нас навіть в бізнес-процесі прописано, що всі Тойоти ми спочатку проганяємо через Car Vertical. Повернемось до нашого замовника. А з нашим замовником все просто. Він просто свідомо обрав Pajero Sport, тому що там все зрозуміло. Молодша машина, вона також рамна, вона також вміє дуже-дуже багато. Да, це не божественна Toyota, але і це не налюбілова, як в Toyota. І тому є у нас ще один автомобіль, що треба оглянути, але це вже буде наступного дня. Чому наступного дня? Тому що наступного дня Руслан у нас уїжджає в інше місто, але ви знаєте, у нас технічних фахівців, добрий десяток, а зараз навіть плюс один. У нас, я нагадаю, що ми є в Києві, ми є в Рівному, ми є в Вінниці. І у нас технічних фахівців поки що вистачає. Так от, буде наступний автомобіль дивитися Іван. І звісно, що не показати ми вам його не можемо. Тому наступний автомобіль 17-го року, трошки старший, трошки з більшим пробігом 120 тисяч, трошки дорожчий 27 тисяч, але дивитися, в якому він стані. Mitsubishi Pajero Sport у нас, фара левая у нас подпотевает, фартук нижний из ослоения краски, здесь вот, там вот есть такой вот дефект. Левая фара норм, туманка на месте, партроники, тут все тоже хорошо, тут тоже все хорошо, партроники по цвету отличаются, бампер слегка тоже желтее. По зазорам двери передний все норм. Бампер тоже задний слегка отличается по оттенку. Тормозные диски тоже имеют выработку уже. Колодки процентов 20-30 остатка. Капот 94, 118, 114, 102, 91, 103, 65. 43, следов съема нету, легкая ржавчинка на петле, болтик завод. Тут кожа в хорошем состоянии. Такое чувство, что эта подушка, может быть, даже красилась. Да, фактура отличается. И вот так замятие такое, это покрашенная штука. 38, 59, 95, 108. 116,
114, 115, 121. Да, крышка имеет двойной окрас. Следов съема я не вижу, болтиков. Возможно, красили даже на машине. 53, 38, 61. Тут все четко по заводу. Эта полочка не запиленная, маленькая. Тут дефект. Тут дефект. Ну, то, что я сразу хотел сказать, у него крашено переднее правое сиденье и заднее правое сиденье, кожа. Ага. Вы можете сами посмотреть, она отличается по фактуре. Ага. Видать, там что-то было порвано, подрано, ага, изношено. Вот откройте заднюю правую дверь, я вам покажу наглядно. Вот видите, как выглядит структура натуральной кожи. Ага. Вот тут тоже. А вот тут она, видите, такая... Я морщится. Да. Вот эта штука и та подушка спереди, она перешивалась, ну, красилась. 124, 113, 98, 110. По водительской карте стекло у нас 17-й год. Тут все хорошо, легкие следы эксплуатации. Петля не крутилась. Тут тоже все хорошо. На водительском есть потрескивание. Ну, тут явно то сиденье ремонтировалось. Видно по фактуре тут и тут. Отложений нету. Завелся норм. Работал тоже норм. Сейчас повысятся обороты, так как прогрев идет. Электрозеркала работают. Камера заднего вида работает. Кнопка кондиционера нажимается. Воздуховоды также. Температура все регулируется. Сейчас почитаем ее компьютером. Як ви зрозуміли, зовнішній вигляд цього автомобіля, він набагато кращий, ніж його попередник, як казав Микола Янович. Так от, у нас попереду ще технічка, тому що зовні клас, а що знизу? Поїхали на СТО. Так, поднимаем наш мицик на подъемнике. Резина в хорошем состоянии. Сколько видно, арка обработана. Подняли на подъемнике. Тут есть антикор нанесен. Тут все у нас хорошо. Стойки стаба резинки. Видно, что недавно менялись. Амортизаторы тоже уже стоят не родные. Каяба. Есть вмятинка на интеркулере. Там, насколько можно увидеть, все по заводу. Глушитель в нормальном состоянии, сажевый фильтр отрабатывает как надо. Амортизаторы у нее менянные, их меняли до антикора. Течи из коробки не видно, там тоже все задували антикором. Видно, шприцевался карданчик, свежая вот смазочка. По ходовой спереди сняли защитку, редуктор сухой не течет. Это следы от разбрызгивания смазки на крестовине по коробке. Ее шприцевали недавно. Ничего такого критичного я не вижу. Сегодня в рамках разового осмотра был осмотрен автомобиль Mitsubishi Pajero Sport 2016 года с пробегом 126 тысяч. Хороший автомобиль, целый по кузову, по технике замечаний вообще никаких. Такая вот пачка счетов фактов выполненных работ с официального сервиса. Зараз будемо торгуватися і думаю рекомендувати покупки. Ця історія, вона начебто звичайна, і в цей час вона незвичайна. Незвичайна тим, що спочатку для придбання чорного автомобіля була дуже велика купа перетинів. І навіть казалося спочатку для замовника, що машина клас, у нас закралися підозри. Да, люди порядні, але, як то кажуть, ложечка потеряна. Ні, ложечка знайшлась, а осадочок остався. Машина, з'ясували, що вона не вартує своєї уваги, хоча... Майже в ту саму ціну знайшли інший екземпляр. Але я хочу зазначити, що якби ми не дивилися
першу машину, то і друга вона б і не виникла. Хоча з'ясувалося, от така класна тачка і не поверху ринка. А я скажу, що ці машини до 35 отак. Легесенько. Тому 27 прайс, це за неї дуже класний прайс. Там, до речі, ще трошки поторгувалися. Хоча я нагадаю, що хлопець розраховував до 30-ки. Машина класна, хлопець задоволений. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Всім удачі на дорогах. Будьте пильними, придивляйтеся, дивіться на всякі там дрібнички, на всякі... На все те, що може привернути вашу увагу. Задавайте додаткові запитання, і у вас також буде щастя. Тепер у мене точно все. Всім пока!